від Радикальної партії Ляшко Олег. Олег Ляшко, Радикальна партія. Щойно фракція Радикальної партії була на засіданні уряду. Ми передали вимоги до уряду, до прем'єр-міністра, прибрати корупцію з газового ринку. Сьогодні, за інформацією «Нафтогазу», на газовому ринку сидять посередники Фірташ, Льовочкін, Бойко, які під прикриттям влади в результаті корупційної змови з президентом Порошенком встановили абонплату. Це коштуватиме українцям 24 мільярди гривень по року, які кожен із нас, від сільських людей до безробітних, до пенсіонерів, повинні будуть заплатити, щоб збагатити кишені Фірташа, Льовочкіна і Бойка і президента Порошенка, який їх покриває. За це посередництво на газовому ринку кожен українець платить з власної кишені. Ми висловлюємо вимогу до уряду прийняти рішення прибрати посередників Фірташа, Льовочкіна і Бойка з газового ринку, припинити корупцію, і в результаті цього є можливість знизити ціни на газ мінімум на 30%. Друга наша вимога – це скасування, наголошую, не призупинення, а скасування постанови НКРЕКП про запровадження абонплати по лічильниках. Фракція Радикальної партії в повному складі 10 квітня прийде на засідання НКРЕКП. Ми здеремо цього вовка, овечу шкуру, ми покажемо його нутро, його клики корупційні, в результаті яких вони грабують українців. Я звертаюся до колег з інших фракцій підтримати нашу боротьбу проти абонплати, прийти на засідання НКРЕКП і вимагати скасування постанови по абонплаті. І третє, у мене вимога до президента Порошенка. Приберіть свого рошенівського вовка з НКРЕКП, відправте його у відставку, припиніть грабувати українців.